Тогорочна чукіяда отримана на частці Бегелю забрану на пісті, котру члени Здруženja рибарів Коля Гушорели праве за тото змагання. Участвували 34 рибари з Руського Керестура, Кули, Лалітю, Вербасу і Крущичу у сеньорській і піонірській конкуренції. Ja думам, že budu skoro všetci, alebo da poviem, väčšina budú zadovoľní, zato bo každé má po 2 або по 3 лапені čuky. І були шицькі задовольні. У піонірській конкуренції перше місто освоїв Стефан Варга, котрий влапив одну чуку чежини 790 грамів, а друге Борис Жирош, котрий теж влапив одну чуку, але чежини 600 грамів. Bardzo się czułem i uopće sam nie očekovala, že перше місце. А лапив ще одну рибу, було тяжко? Hej, bardzo bilo teško. У сеньорській конкуренції третє місто завжав Janko Fekete, чий результат був 1905 грамів. Другий був Miron Lazor, він мав 2095 грамів, а перше місто освоїв Zoran Jovanović, котрий влапив чуки в купній чежині 2110 грамів. Sretan sam što sam osvojio. Ščešljivi som, že som osvojil perše mesto. Bolo veľa účastníkov, kolo 35, a prešli raz kolo 20. Та з оглядом на тото іще ми мілше перше место. За побідніків Коля го обезпечив пригодні награди, а за шицьких учасників організований полудзенок і друження.